У неділю любителі спорту, які завітають до Палацу спорту «Будівельник», стануть свідками вирішальних поєдинків чемпіонату області з футзалу. Цього дня стануть відомі імена переможців та призерів відразу у трьох турнірах. Нагороди у двох вікових категоріях розіграють ветеранські команди, а на завершення ігрового дня – матч за звання чемпіона області з футзалу 2013 року. Великий ігровий день почнеться у Палаці спорту «Будівельник» о 12:00. Спочатку відбудуться два півфінали у категорії ветеранів 50 років і старші. Між собою зіграють черкаські команди «Хімік» та «Вікторія». Після них на майданчик вийдуть футболісти-ветерани «Тального» та «Городища». Потім півфінальні поєдинки проведуть ветерани категорії 40+. Спочатку за вихід до фіналу позмагаються «Уманська Зоря» та черкаська «Вікторія». А після них ще одна черкаська команда «Хімік» протистоятиме чорнобаївському «Колосу». Після завершення півфіналів в обох категоріях відбудуться поєдинки безпосередньо за медалі. Спочатку нагороди розіграють ветерани в категорії 50+, а потім змагатимуться їхні більш молодші колеги. І на завершення мініфутбольного вечора на вболівальників очікує двобій за звання чемпіона області. У ньому з'їдуться черкаська «Дахнівка» та звенигородський «Меркурій». А ось бронзовий призер змагань уже відомий – це Пальміра із Золотоніського району. Олег Кукса, Анатолій Усіков, «Віка Спорт».